У шкільних коридорах ще тихо, зате в кабінетах вчителів кипить робота. Вони готуються до свята першого дзвоника. У 17-му ліцеї міста Хмельницького 1 вересня буде шумно і гамірно. На урочисту лінійку збереться уся школа. Про те, щоб відмовитися від свята, навіть не думають. Ми у своїй школі завжди стараємося зробити гарне свято, зорієнтоване на учня. Ми стараємося малят здивувати, старшим учням нагадати, що школа – це не тільки нудні, сумні будні. 11-класники, майбутні випускники з сумом йдуть на це свято, і ми сумуємо за ними, бо учні наші дуже гарні, ми їх любимо, і нам шкода з ними розставатися. А поза навчальними закладами сперечаються, потрібні чи ні урочисті лінійки. Хмельницький активіст Андрій Попик серед тих, хто вважає їх недоцільними. Нудний сценарій, довгі промови і байдужі діти. Програма святкування 1 вересня, на його думку, не міняється роками. По факту діти ненавидять ці шкільні лінійки, і ті, хто були дітьми, і ті, хто зараз є дітьми. В результаті у нас є випадки, коли лінійки затягуються по годину, по півтори, по дві навіть, діти падають в омороки. Тобто, дійсно, це може є свято для тих дітей, які вийдуть там, поспівають, розкажуть віршика, проявлять свій талант. Школярі та їхні батьки обирають золоту середину. Вони проти свята першого дзвоника у традиційному варіанті. Хочуть більше креативу і менше зайвої балаканини. Воно має бути, але зараз це свято, чогось його розтягують, і тоді розтягували на 2 години, на 2,5 години, коли діти моряться, першокласники нічого не розуміють. В такому вигляді, як воно є, не потрібно. Щось новіше, щось креативніше, щось коротше. До 3-го класу мені не подобалось, а потім вже ні, тому що жара і це все, це вишиванки, це потрібно стояти на цій лінійці, це піджаки, всі ці штани. У 17-му ліцеї погоджуються – свято для дітей, а тому має бути цікавим. Скоротити його можна, якщо відмовитися від офіційних промов дорослих. А от обійти такі елементи урочистостей, як підняття державного прапора, педагоги не можуть, бо вважають їх обов'язковими. Тим часом учні та їхні батьки до урочистих лінійок усе ж готуються. Попри те, що не всім свято до вподоби, його в цьому році ніхто офіційно не відміняв. Вікторія Паламар, Максим Захарченко для інформаційного випуску.